змінити країну. До цього потрібно боротися. Я бажаю кожному з вас щастя, загоди. Бажаю кожному з вас впевненості, сили в себе, кожній родині щастя, здоров'я, тепла. Буде роком нашого поступу вперед. У нас все буде добре. З нами Бог, з нами Україна. З Новим роком і Різдвом Христовим наступаючим. Тут на Майдані Новий рік, бачиш, єднання нації, коли і Схід, і Захід, і Київ, всі разом. Така огромна, положительна енергетика від людей. Ну, це просто щастя, словами це просто не передати. Нам треба тут знаходитися, щоб все це почувствувати. Це замечательний год в моїй житті. А ви знаєте, я першого разу тільки святкую Новий рік на Майдані і ще ні секунди, ні жодної не пожалкував про те, що ми тут зібралися всі разом. Такі події, вони впливають.